Саме так десятиліттями доставляли карпатський ліс. У високогір'ї зрубували дерева, а потім збивали в так звані плоти – дараби. Річкою чорним чи білим черемошем сплавляли ліс до кут чи вижниці, де була залізниця. Супроводжували і кермували деревом місцеві жителі. У гірських районах Прикарпаття їх називали керманичі чи сплавники лісу. Пан Василь Харук з села Криворівня – один із них. Тиждень тамечки збиваємо в Єжабо, це де? Буркут, Шабани, Добрин, найбільше в Буркуті ми були. Зараз пану Василю за 90. Чоловік майже 30 років займався сплавами. З кінця 40-х і до початку 70-х років минулого століття. Найгірше було сплавляти з Шабаною, бо там переходило через кляузу, через фуллер, а потік вузький, відсіскала. І якщо сплав сильний, грубий, зійшло на потік, воду закриває, а керувати немає з чим. І трошки було опасно. Чоловік пригадує, робота була важка. Дерева рубали навіть взимку, а потім збивали докупи і сплавляли. Чоловікам роздавали рукавиці та чоботи, адже більшість часу доводилось проводити у воді. Аби зігрітись, використовували різні методи. Давали відтак спирт по пів літра на тиждень, але це давали руки змащувати. А то змащували голову докотрі. У невеличкій скрині Василь Дмитрович зберігає фотоспогади з тих років. З ностальгією показує чорно-білі світлини. Каже, ті часи досі йому сняться. Найчастіше побратими, які вже померли, та безмежні простори лісу. Снілося найчесом, такі загати, що получалися, то якщо їх сняться, їх везеш, то найбагато, так. А от Іван Харук в 50-х роках був ще малим хлопцем. Пам'ятає, як плавав дарабою разом з батьком, який також сплавляв ліс. Воду загачували на цілий тиждень у верхах там. І коли приходила субота, сплави мали бути готові. Ті шлюзи відкривали води, вода приходила і несла ті сплави вниз. Ну і я так плив аж до кут Косівського району. Швидкості та потужності сплаву додавали спеціальні водорегулюючі споруди. Тут їх називають кляузи, гамованки чи греблі. Така система діяла увесь час, окрім зими. До слова, останній пліт карпатського лісу пройшов саме черемошем у серпні 1979-го. І нині про таку професію залишились лише спогади. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».